У облдержадміністрації звітують про позитивну динаміку економіки краю. Запрацювали два спиртові заводи, відкривають нові школи. Наступного року також збільшиться фінансування територіальних громад. Однак є й проблеми. Зокрема, засуха останніми роками змушує замислитися про використання водних ресурсів. Ці та інші питання обговорили сьогодні на засіданні колегії обласної державної адміністрації. На Тернопільщині планують відкрити ще дві військові частини. Голова облдержадміністрації вже звернувся з цим питанням до міністра оборони. Частини хочуть відновити у Теребовлі й Кременці. Також триває набір військових на службу за контрактом. Є неприпустимим те, що на сьогоднішній момент в умовах кризи, тотального безробіття, у нас майже 1700 вакансій військовослужбовців, контрактників. Зокрема, 1100 вакансій є у місті Тернополі і майже 600 вакансій у Бережанах. Де при тому всьому, що мінімальна заробітна плата військовослужбовця, який служить в Збройних силах України на території Тернопільської області, складає 7003 гривні. Зараз призов на контрактну службу виконано на 30%. Це надто низькі показники, вважає голова обласної державної адміністрації. Що випадку, якщо не буде забезпечено військовослужбовцями, контрактниками військових частин Тернопільської області, буде проведена чергова хвиля мобілізації. Я попередив, що чергова хвиля мобілізації буде відбуватися в першу чергу за рахунок органів державної влади, працівників правоохоронних органів, комісаріатів, тих органів місцевого самоврядування, котрі здійснюють саботаж. Про позитивні зміни у економіці краю свідчить те, що протягом останніх кількох місяців в області запрацювало два спиртзаводи, котрі простоювали роками – Ковалівський і Залозецький. Завдяки фінансуванню по фонду регіонального розвитку відкриваються і школи, що роками були довгобудами. Майже на 13 мільйонів гривень збільшено фінансування територіальних громад. Також на засіданні колегії обговорили актуальну для області проблему використання водних ресурсів в умовах посухи. Кількість опадів останніми роками залишається малою, річки – маловодні. У сільських криницях зникає вода, потрібно робити нові свердловини. Кошти на ці потреби варто шукати на місцях. Частково компенсувати ці витрати мали б орендарі ставків, які часто заборговують плату за використання водного плеса. З площі 2,5 тисячі гектарів недобрано за минулий рік до районних бюджетів, головним чином до районних бюджетів, 616 279 гривень. Це з 2,5 тисяч. А в нас в області орендується десь понад 5 тисяч гектарів. Таким чином, недобір по орендній платі за об'єкти водного господарства по області в нас складає як мінімум коло 2 мільйонів гривень. От звідки гроші для будівництва тих же свердловин. На засіданні колегії вирішили приділити цьому питанню більше уваги, запровадивши механізм впливу на недобросовісних орендарів.